блокчейн лаб. Сьогодні я розповім, як не втратити свої EOS токени. Оскільки ми бачимо, EOS зараз знаходиться на стадії ICO і він майже вже закінчився. Настільки було придумано логіку смарт-контракту ICO, щоб кожен міг долучитися до покупки токена, воно було розподілено на період в один рік. І зараз залишається буквально там 45 днів. І щоб нам підкріпити наші EOS, потрібно прослідувати деякі інструкції. Натискаємо на кнопочку Get EOS, тут у нас з'являється невеличкий набір чекбоксів. Ми, звичайно, з усім погоджуємося. Далі нам з'являється сторіночка і ми бачимо повідомлення про те, що все-таки ж треба підкріпити наші EOS токени, бо на даний момент вони знаходяться на базі ERC-20 токена в мережі Ethereum. І саме 1 червня буде зупинено функціонал трансферу токенів і буде знято знімок всіх балансів. І щоб ваші токени залишились в мережі, потрібно підкріпити їх в публічні ключі, саме в мережі EOS. От, і токени не зможуть транспортуватися вже 1 червня, якщо ви їх не підкріпите. І що для цього потрібно зробити? Ми скролимо далі і бачимо невеличку інструкцію. Найпростіший варіант – це скористатися саме MetaMask. От, нам потрібно розблочити наш MetaMask аккаунт і клікнути на кнопочку EOS Token Distribution. Тут з'явиться інтерфейс до смарт-контракту. От, прямо в цьому вікні нам згенеруються приватні та публічні ключі для EOS аккаунту. Нам залишиться чисто запам'ятати приватні ключі від нашого EOS аккаунту, підтвердити і натиснути кнопку I have successfully backed my private keys. Після цього ми отримаємо віконечко MetaMask, де нам потрібно буде підтвердити дану транзакцію. І, в принципі, це найлегший варіант, і навіть прослідуючи цим легким шляхом, можна зберегти свої EOS на аккаунті. От, далі ми бачимо інший гайд. Тут можна зробити всі ті самі дії, але використати для цього MyEther Wallet. В цьому гайді все чудово, але дуже небезпечно генерувати публічні приватні ключі саме у браузері. Тому я зараз запропоную найбільш безпечний варіант, щоб зберегти ваші EOS токени. Ось, more safety guide. Для цього нам потрібно відправитись на репозиторій GitHub EOS. Наскільки ми бачимо, тут багато файлів. Можемо подивитися на коміти, вони дуже активно займаються зараз розробкою і комітять нові версії. Потім нам потрібно, слідуючи гайду, склонити весь репозиторій і запустити скрипт білду. Ось, тут ми бачимо посилання на цей гайд. Після цього нам потрібно відправитись в репозиторій build, і там ми знайдемо утилиту create keys. І після всіх цих дій ми зможемо побачити наші приватні публічні ключі. Це все можна робити на комп'ютері з мінімальними Linux операційними системами без нічого зайвого. І можна навіть відключити від інтернету на момент генерації ключей. Ось, приватний ключ ми зберегли, публічний ключ нам ще знадобився. Для цього ми відправляємось на сайт MyEther Wallet. Там в переліку контрактів можемо обрати контракт EOS Contribution. Там відразу ж підтягується Application Binary Interface для доступу для смарт-контракту і підтягується адреса смарт-контракта EOS CrowdSale на базі Ethereum. Ми натискаємо Access і отримуємо доступ до всього функціоналу смарт-контракта. Нам потрібен саме функціонал Register. Туди ми вставляємо публічний ключ, який ми згенерували раніше, використовуючи утилиту. І далі нам потрібно відправити транзакцію. Транзакцію ми будемо підписувати за допомогою Trezor, тому що я вважаю, це найбільш безпечний варіант зберігати приватні і публічні ключі і підписувати транзакції. Ось ми коннектуємося до Trezor, виконуємо певні дії і пишемо в write функцію. І після цього, коли все підтвердиться, буквально в наступному блоці ми можемо мати наші приватні ключі підписаними і бути впевненими, що нічого з нашими EOS не станеться, хіба що якщо ми самі загубимо приватний ключ.
От, і є два варіанти перевірити, чи все пройшло успішно. Уже є сервіс Easy Authority, ми вставляємо туди адресу ефірного аккаунта, і там відображається баланс, скільки в нас EOS токенів і чи підкріплено. В даному випадку на цьому аккаунті досить багато EOS токенів, але вони не підкріплені. І також можна викликати функцію keys самого смарт-контракта EOS, втиснути туди адресу ефірного ключа і прочитати смарт-контракт та отримати у відповідь адресу EOS аккаунта, якщо він підкріплений. У мене все. Дякую за увагу. Приєднуйтесь до нашої групи в Телеграмі. І, можливо, є питання. Так, вопрос. Що буде з токенами, які приймаються біржі? Якщо ви самі їх, можливо, вони зберігаються на ефірному адресі. Якщо біржа самостійно не підв'яже їх, то вони просто не залишаться. Це були просто фантики і... Біржа взагалі небезпечний варіант для зберігання токенів. Давайте я розкажу. Смотрите, є ситуація, коли ви покупаєте криптовалюту на біржі, да, там, или же где-то, ну, я не знаю, кто-то вам перевел на ваш кошелек. То, что сейчас EOS, он как бы официально есть сайт, да? В котором расписано все, то есть грубо, это первоисточник информации. В интернете, опираясь на него, есть интерпретации там, на русском языке, на каком, на другом и так далее. Там описано, что там хорошая там криптовалюта, допустим, там, и так далее, и так далее, и так далее. Пожалуйста, используйте там для получения этой криптовалюты, там, например, какую-то биржу и так далее. Или же что-то. А поймите, что первоисточником всегда является как бы создатель. И лучше обратиться туда и ну, через Google Translate, например, перевести этот сайт и почитать, что вообще написано. У первоисточника написано, что биржи не валидны. То есть то, что там находится, EOS не знает, что это такое. Они, может быть, зарегистрировались, может быть, не зарегистрировались. Никто ничего не знает. EOS говорит, что разрешены только три кошелька. Они были упомянуты. Другие кошельки невалидны, хотя они могут говорить, что EOS поддерживается нами или же там еще что-то, допустим. Но три сейчас, только три официально работают. Все остальные кошельки вы используете на свой страх и риск. Какие-то там биржи, которые сейчас торгуют EOS-ами там, так далее, окей. Нельзя сказать, что у них нет этого EOS-а, потому что они, может быть, прошли по той же ссылке, которая вам указана, и зарегистрировали в будущем, может быть, какие-то токены. Но это нет этому подтверждения, они это не показывают. Поэтому, если вы той бирже доверяете, ну, окей. А если нет, то есть... Вам просто показывается инструмент, как официально получить итог. Я помню, EOS. И все. Если вы хотите через биржу, пожалуйста. Но можно получить. Вопрос, что если ваши токены были на бирже, потом их заменили монетами, когда банк вышел, например. Да? Да, ну окей, это зависит от биржи, да. От доброй воли биржи. Если у биржи есть здесь добрая воля, то здесь говорится, что мы знаем. Давайте, спасибо, Влад, за программу. А какая официальная позиция без Феникса? Они же вместе делают SEOs и синхронизованную биржу. Там есть токен. Но вы говорите, что только биржи... Сейчас мы еще за Битфиникса. Давайте. Так, что у меня осталось за Битфиникс отвечать? Так, посмотри, это не блокчейн лаб сейчас отвечает, это не так отвечает. Не, за Битфиникс я не могу повести. Я конкретно по EOS оптувался и... Я вважаю, що найбільш безпечний варіант зберігати це саме на хардверному кошельку, коли ти маєш тільки. Ні, извиняюсь, на вопрос другой. Зараз на Феніксі є EOS токен. Чоловік для вас сказав, що є тільки три кошелька, які підтримують цей взаєморозчет. EOS строїть вместе з Феніксом децентралізовану біржу. І мені цікаво, имею я EOS токени на Феніксі, буду ли я в безопасності, і мені все одно треба платити, і от я потім Для того, чтобы ответить на ваш вопрос, надо понимать, да, то есть вы, переводя свои биткоины, эфиры, что угодно,
На бирже? Я спрашиваю, есть ли у EOS ваши... Официальные позиции я не знаю. И мы не задавали такой вопрос разработчикам EOS. Но то, что я сейчас услышал, я понял, что если у вас все-таки есть токены EOS, вы, первое, не хотите доверять сторонним сервисам, ну, в интернете генерацию ключей, да. Это действительно небезопасно, потому что может быть атака man in the middle. И если вы не хотите рисковать своими деньгами, то вы просто можете обратиться к, допустим, в Blockchain Lab, и мы вам поможем это сделать, это не проблема. Но когда вы передаете деньги на биржу, это уже фактически деньги под контролем биржи, когда вы передаете деньги в банк, это деньги под контролем банка. Можна доповнити це питання тим, що в принципі на самій ICO EOS є сказано, що тримайте ваші збереження, ваші EOS токени на, не на біржі, а на нормальному адресі, на нормальному власному гаманці, якого ви контролюєте приватний ключ. Це є в них попередження на офіційному сайті. Тому я думаю, що ви можете експериментувати з біржами і надіятися, що біржа вам переведе це. І я думаю, що зараз добропорядочні біржі зроблять цей перехід, так як більшість зробили, коли були форки біткоїна, біткоїн кеш, і вони зробили доступ до тих форкнутих коїнів. Тут це питання вже до біржі, але самого EOS є попередження, що, будь ласка, тримайте... Можна вас перебити? Тільки що час назад, як мені показали, і все відділ, що буде слово. Так що все. Ви я можу допомогти це тим, що якщо ви торгуєте на іншій біржі, це буквально гайдє там на 5 хвилин. Можете більш детальніше склонити EOS, збілити і мати свої приватні ключі. І потрібно зареєструвати всього лише адресу ефірного аккаунта, і потім 1 червня буде перевірено баланси і буде нараховано. Тобто ви можете прямо зараз зареєструвати. Торгувати собі на біржі, але буквально потрібно встигнути конкретно в цю дату. Тобто в день можете перерахувати туди кошти. Перший сам. Ну, бажано до першого. Ні, давайте так. Тобто там до третього, з першого по третє, да? Вон, як правильно там написано? Бажано до першого. До 1 червня, так? До 1 июля можна зробити. Окей, а як думаєш, твоя суб'єктивна оцінка, скільки потеряється таких токенів, да? Скільки людей потеряють токени, не сумею правильно проплеїти. Я вважаю, що втратить 30%. Ого. Ну, да. 20 з них на тому, що вони забудуть, 10 на тому напі, що вони втратують весь цей важкий гай, згенерять приватні ключі, а потім ще їх загублять. Тобто дуже багато варіантів. Я знаю багато людей, які навіть забувають пароль від пін-карти, сім-карти. Тобто, так. Але там можна за допомогою оператора відновити. Тут без варіантів. Давай тоді ще одне питання візьмемо, да? Будь ласка. А що з ціною? З ціною я вважаю, що вона виросте, там буде... Так, стоп, це не фінансова рекомендація. Будь ласка, не купуйте нічого, що вам кажуть. Заходьте на біржу. Так, і дуже-дуже прискіпливо відноситись до тих порад, які надаються безкоштовно. Ніхто не знає, що буде з ціною точно. І ми можемо мілкувати, можемо підкидати монетку, ми можемо дивитись на графіки з розумним видом і казати, що воно піде вверх чи вниз. Але ми точно не знаємо. Ми можемо щось собі думати, щось, про щось мріяти, ми можемо рахувати, але ми точно не знаємо, що буде з ціною. Тобто такі маленькі дисклеймери, такі відповідь. От я теж не знаю, але залишилось не так багато часу. І в кінці я вважаю, що буде якась паніка. Будуть люди, які не встигли купити, бо токени розподіляються таким чином, що є кількість токенів, є гроші інвестовані, і вони розподіляються пропорційно до інвестованих коштів. Я вважаю, що буде більше на кількість бажаючих. Це до кінця періоду. А от після кінця періоду буде от така штучка, коли багато токенів пропадуть і зменшиться кількість. Так. Так, ще питання там було, я бачив. А що продаємо на біжі? Ні, подожди. Давайте попутні термін. Я так розумію, ви на ICO подняли 15 тисяч ефіров і если мы говорим о стабильной цене веса, то 30% вы просто забираете себе в карман из-за того, что 30% забудут, ну, 20-10% забудут пароли, 20% забудут перевести и так далее. То есть остается 70% те, которые, у которых останутся веса. 30% это 4000 эфиров. Грубо говоря, будет плохо.
у вас потому что вы переходите на сволочи. Давайте просто, потому что меньше предложений, то есть не факт, что цена не будет. Я могу відповісти на це питання іншим чином. После того, как люди узнают, что 30% владельцев токенов не будут говорить, то есть меньше предложений, меньше токенов не будут. Так, друзі, давайте дискусію так зробимо. Пишемо, ми не брали, ми не компанія DOS, ми компанія Blockchain Lab, яка займається в тому числі написанням смарт-контрактів. Зараз ми розробляємо смарт-контракти, вже і децентралізовані додатки на DOS. EOS – це проєкт компанії BlockOne, представника якої ви бачили сьогодні тут на сайті. І тому це питання, це не ми зібрали, то не до нас питання. Ви б хотіли до нас якісь результати, на жаль, ні. І по суті тоді питання… Ну так, я хотів так прокоментувати, якщо ви забули пароль від свого ефірного аккаунта, ці кошти ніяк не переходять Віталіку на рахунок. А коли ви на своєму сайті зазначили, що необхідно перевести вас логіни на вашу, на e-mail, коли ви зазначили це на сайті? А це не наш сайт. Ну, я зрозумів, коли ця інформація з'явилася на... Відразу ж з початку і всього, це було б логічно. Ще. Тобто, з самого початку було б переважати до першого числа, може він на перевести? Я слідкую з осені, на момент осені вже була інформація. Я слідкую за цим проєктом з цієї осені, і на момент осені вже була повна UI та повна інструкція. Але конкретно ось цей сервіс, який робиться два кліки, з'явився нещодавно. Давайте ще питання. Подожди, а як ви хочете розвиватися? Ми? Так, ми. Що ви хочете? Ми, Блокчейн Лабс? Ми, як представники. Ми не представники. Я ще, давайте тепер... Давайте тепер по-перше. Ми не представники DOS. Ми так само не представники біткоїна і так само не представники ефіру. Якщо ми пишемо смарт-контракти на ефірі, це не означає, що ми представники DOS, тобто ефіра чи Віталія Путина. Децентралізація, окей, так. Тому, перше, що блокчейн лаб робити і робить вже зараз? Навіщо? Щоб вас зібрати. Щоб ви питання позадавали. Нам для того, щоб ми я запитаю, я знаю проблем, все окей, але для того, щоб перше, почути питання, до яких ми ще не дійшли, да? де межа впізнання. Там, де ти розумієш, що ти не знаєш. От до того, що, коли ти розумієш, що ти все знаєш, там це не зближати знання, тобі там робити домашку. І ми як компанія, яка займається дослідженнями і продає дослідження, ми завжди оці челенджі, ці питання, ми дуже їх нетолерантно ставимо. І тому нам цікаво зібрати ком'юніті, подивитись, хто що знає взагалі про ЄС, розказати самим те, що ми знаємо, ми віримо цим знанням. І тоді вже з цього робити висновки, що цікаво. То може на наступний раз поговорити. По-перше, знайти нарешті відповідь на питання, як протидіяти 1,5 мільярда там, злих китайців. І от такі питання ми ставимо, і от над цими питаннями ми будемо працювати вже все. Ми тут не для того, щоб комусь щось продати, а сказати, що ЄС потребує. Звичайно, Green Alliance є кандидатом. Що ми хочемо слухати, які варіанти АВІЕТа вам робити, хотіли розвиватися дуже класно відео. Green Alliance – це кандидати на блок-продюсери, так. І вони хочуть, це наші партнери в цьому івенті, вони хочуть запустити свою ноту. Звичайно, бути блок-продюсером. І тут немає нічого. Я просто вам відповів за свою компанію. Там, де я менеджер партнер, там, де я можу... А стосовно блок-продюсера, так, люди хочуть це робити. Я буду їх підтримати тими ресурсами, які у нас є. Дякую. Скажіть,
И вот когда выходили на ICO в июле прошлого года, вот они позиционировали себя как самую удобную платформу для разработчика приложений, то самое-самое. Вот уже 10 месяцев прошло, есть какой-то продукт открытый, там массовый, который на базе iOS разработали, и которым можно его писать, там похвастаться. Смотрите, сейчас все в тестнете, работает в тестнете, есть продукты, которые работают в тестнете, потому что, ну, грубо говоря, это модель. Да? То, что мы можем, сегодня модель отличается от того, ну, она не может производить что-то, она не несет пользы. Это исследовательская цель. Вот модели есть, вы можете про них прочитать на гите, там куча моделей разных. И кроме того, обновляется уже его третье обновление, то, что ты написал под второе обновление, оно уже может не работать по третье. Потому что нужно просто переделать. Поэтому, да, ну есть, но еще самого блокчейна iOS нет, понимаете? Есть только токены iOS на iOS 20, на NFT. Но самого блокчейна еще нет. Поэтому, если, знаете, тут уже точно, что пока не будет блокчейна, там не будет живых приложений. Появится, потом появится. А когда появится? 1 июня 2018 года. Но это не мешает нам уже сегодня на тестнете что-то писать и что-то добавь, пожалуйста. Да, все отлично, все будет.